Хочемо почути оцінки. Насправді ми констатуємо факт. Сьогодні з'явилася інформація, а далі перейдемо. Ми власне хотіли говорити трошки в іншому ракурсі про цю тему. Зустрів сьогодні Андрій Івановича під час святкування питаю його: що це за справа. Він так, ніби іронічно каже: Ну, бачите, піарять мене. Тому що насправді дувається сказати складно. знаєте, в чому проблема? По перше, проблема в нашій недовірі до слідчих органів. Ми ж пам'ятаємо вже, що але спочатку... це ж новостворені слідчі органи. Новостворені слідчі органи, до яких мало бути довіри. дивіться, влада змінилася? Поліція чи колись МВС прокуратура була при всіх владах, але вплив Януковича на них був більший. Ми ж бачимо, коли, заслуху, коли Трамп, коли Зеленський говорить Трампу, що він повністю впливає на генерального прокурора, коли зараз Богдан дзвонить трубі і дає вказівки розслідувати ті чи інші справи, звідки в нас є довіра до того. Що ця справа розслідується не для того, щоб Андрійович когось підтримав або когось не підтримав. Ми цього не знаємо. Бо ми живемо в країні, де прокуратура і ДБР і слідчі органи не є незалежними. Друге питання е, треба і тому, поки ми їх не зробимо незалежними зараз. Від цієї влади в нас завжди буде недовіра. Треба розуміти, що відбулося. Відбулося те, що свого часу місто надало велику ділянку землі, частина її знаходиться в місті, частина поза містом це земля області. Місто не мало права це робити, хоча нібито потім підписало меморандум про узгоджену позицію, але загалом не мала права цього робити інвестору, який дійсно є відомим, і позиція Андрія Івановича полягала в тому, що для залучення. Такого шанованого інвестора можна хоч безкоштовно йому землю віддати. Але позиція українського законодавства каже, що земля має бути продана на рівних умовах за ринковими цінами за і, і, за, за аукціону. І тут очевидно виникає конфлікт. Оскільки це було одне з небагатьох рішень, яке мер особисто підписав, то очевидно, це стало підставою для розслідування за скаргою е, е, пана, про якого голо говорив е, наш колега тут. Тому очевидно, ми зацікавлені в тому, щоб справа ця об'єктивно розслідувалася. Але в мене чомусь дуже велика думка, що влада впливатиме впливатиме зараз на Андрія Івановича на його позицію для тої чи іншої підтримки. Я це вже відчуваю. Мене вже всі запитують представники правлячої коаліції. А що там у вас зараз у, у владі? А як там нам бути з Андрієм Садовим? А що там Галицька партія чи голос? Тобто люди вже готуються до місцевих виборів. Буде ще один міський голова великого міста на гачку. Ми ж пам'ятаємо, що хотіли дочасні вибори в великих містах проводити. Правда, потім, нібито, відмовились від цієї ідеї. Ситуація політична змінюється, влада хитається, може знову до цієї ідеї повернулися? Я не знаю, будемо бачити.